дня, дорогі друзі! Я не відкрию велику таємницю, якщо скажу, що в нашому навчальному закладі місяць березень завжди протікає миттєво, тому що відбувається величезна кількість концертів. Фестиваль «Шевченківський березень» дає нам таку різноманітність цих концертів і в жанровому відношенні також, що звучить величезна кількість цікавої музики, цікавої виконавці. Але навіть на цьому фоні такого насиченого культурного життя нашого навчального закладу сьогоднішній концерт все ж таки особливий, тому що сьогодні ми вітаємо у нас в гостях народну артистку України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, члена-кореспондента Академії мистецтв України, професора Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, кавалера орденів Святого Володимира, княгині Ольги, Святої Варвари, Ярослава Мудрого, видатного українського композитора Лесю Васильівну Дичко. Ще однією родзинкою сьогоднішньої нашої зустрічі є те, що Леся Васильівна завітала до нас сьогодні не сама, а зі своїм композиторським класом. Тобто у нас є можливість побачити, почути і відчути оцей творчий зв'язок між сьогоденням української музики і її прекрасним завтра. Тобто у нас в гостях молоді композитори, студенти, асистенти-стажисти і випускники композиторського факультету Національної музичної академії імені Чайковського. І зараз ми їх привітаємо. Надія Величко, випуск 2006 року. Андрій Стельмах, це наш студент, ми його добре знаємо. Третій курс Національної музичної академії. Каран Карбасі. Іран. Карбасі. Карбасі, вибачте, третій курс. Надія Курінна, асистент-стажист Національної музичної академії. Роман Воробець, також асистент-стажист. І Амір Хатаї, Іран, третій курс. Ще двох немає. Так, у нас в програмі заплановані виступи ще двох студентів. Це Максим Кучмет, випускник 2007 року, якого нема. І Ганна Шевченко, четвертий курс. Ця дівчинка лежить у лікарні з апендицитом. Так що тільки така причина змусила її пропустити сьогоднішній концерт. Представляти композитора Лесю Васильівну Дичко нема особливої потреби, тому що її музика вже давно завоювала світ. Її творчість є складовою частиною української музичної класики, яку вивчають в музичних школах, в музичних інститутах. Я сама, як викладач історії української музики, також із задоволенням на своїх лекціях розповідаю своїм студентам про музику Лесі Васильівни. Леся Васильівна Дичко належить до тієї славної плеяди композиторів-шестидесятників, які свого часу буквально прорвали інформаційну блокаду і своєю музикою відкрили для тодішнього ще радянського слухача абсолютно нечувані звукові світи ХХ століття. Це універсально обдарована людина, в своїй творчості вона тяжіє до синтезу мистецтв, це і музика, і живопис, і архітектура, як ми побачимо сьогодні в образному строї її творів. А в своїх жанрових уподобаннях, віддавши належне всім практично жанрам, Леся Васильівна визначилася ще на початку свого творчого шляху, обравши хорову музику. І це далеко не випадковість, тому що провідною рисою творчої особистості Лесі Васильівни Дичко є те, що вона яскраво національний, суто український композитор. А що, як не хорова музика, є найяскравішим показником української ментальності і високої духовності українського народу від прадавніх часів. В усьому світі широко знані хорові твори, такі як кантати Лесі Васильівни, «Червона калина», «Пори року», «Карпатська кантата», її величні хорові концерти, її монументальні ораторії. Але і в межах відомих жанрів Леся Васильівна тяжіє до неповторних і унікальних жанрових рішень. Зокрема, Леся Васильівна Дичко була першою, хто написав хорову оперу. До неї таких спроб ніхто не робив. І ось на початку 90-х з'являється акапельна хорова опера, яка має назву «Золото слов».
Цю оперу мали щасливу можливість побачити на ювілейних концертах, які відбулися восени минулого року. Це хорове дійство, яке відтворює поетику прадавніх мистико-ритуальних дій і побутових родинних звичаїв. В нашому концерті не заплановано сьогодні звучання хорової музики, але зараз ми почуємо фортепіанний парафраз, вибачте, для фортепіано, для двох фортепіано на тему з опери «Золотослов». Його виконає фортепіанний ансамбль у складі студентів першого курсу факультету музичного мистецтва Анни Кільчицької та Анастасії Якименко, клас ансамблю викладача Анни Шевченко. Thank you.
важливих особливостей авторського стилю Лесі Дичко – це бачення музичних образів у колірному і архітектурному переосмисленні. Велика кількість подорожей країнами світу сприяє народженню яскравих програмних картинних творів, що втілюють враження від найвідоміших пам'ятників архітектури. Ось, наприклад, Іспанія – така чарівна і загадкова країна. Світовій музичній культурі іспанські образи і жанри складають досить великий пласт. Протягом трьох останніх століть до них зверталися представники різних музичних культур – і іспанської, це Гранадо, Сальбеніс, Тефалія, і інших культур також – Глінка, Римський-Корсаков, Ліст, Бізе, Равелі, Дебюсі, навіть ще Скарлаті і Корелі. А ось в сучасній українській музиці своє бачення Іспанії пропонує Леся Васильівна Дичко. Це фортепіанний цикл, який має жанровий підзаголовок «Фортепіанні фрески», «Фрески для фортепіано». Цикл цей має таку яскраву, кольорову, я б сказала, назву «Алькасар. Дзвони Арагону». І створено його в середині 90-х років. В цьому циклі 6 частин, і всі вони – 6 фресок, які присвячені різним пам'ятникам архітектури та живопису. П'єса номер 3 прозвучить зараз в нашому концерті. Вона має назву «Ла Хіральда» – «Севілья». «Ла Хіральда» – це унікальна 97-метрова дзвіниця, рожева дзвіниця, яка височіє над Севільєю. Вона була побудована як мінарет ще в 12 столітті, а потім в 16 столітті була вже перебудована в дзвіницю. А на вершині її височить жіноча фігура, як символ віри. Ця фігура обертається навколо себе. Тобто такий цікавий пам'ятник. І тому в музиці цієї п'єси ми почуємо кілька контрастних розділів. І яскраво танцювальних, і м'яко ліричних, і також таємничих і фантастичних. П'єсу «Ла Хіральда» з циклу «Алькасар. Дзвони Арагону» виконує студент другого курсу нашого інституту Ігор Філіпов, клас викладача Юліани Яблонської. Thank you.
Щоб її музика була представлена широко в цьому концерті. Ми ледве умовили її надати два номери, а не один. Вона хотіла якомога більше уваги приділити своїм учням. І ось зараз я з приємністю надаю слово самій Лесі Васильівні, яка представить своїх вихованців, свій композиторський клас і розкаже про те, що ми почуємо в їх виконанні. Дякую. Прямо з програмою, бо я так не пам'ятаю без програми. Я так на вас уважно дивлюсь і бачу свого великого друга. Ви знаєте, що сьогодні серед нас видатний піаніст Вадим Гладков, який прилетів з Мадриду. А ну підніміться, Вадік. Ну, підніміться, будь ласка. Який грає цей цикл? Цей фортепіаний цикл, до речі, хотіла сказати, цей фортепіаний цикл присвячений іспанській королеві, яка дуже любить музику. В Мадриді має консерваторію, Вадік і працює в цій консерваторії. От і бачить її величність, вона дуже багато, там багато наших українців. І вона дуже ніжно відноситься до музики. Тому ми присвятили цей цикл. І недавно Вадим виконував його в філармонії, виконував дуже гарно, прямо я порадувалася так. Цикл досить складний. От, і ми думаємо, що ми запишемо запис цей і подаруємо королеві Іспанії цей запис. Тепер відносно студентів. Я вам скажу, кожен композитор
Ну, хочу, щоб звучала його музика. Я теж дуже б хотіла, бо маю дуже багато. Але мій клас, ви знаєте, що то не так часто випадає, щоб можна було показати твори своїх учнів. І тому сьогодні у нас ще буде концерт в травні в консерваторії. Це рік у мене ювілейний, і тому у нас буде декілька концертів. Я думаю, що він може бути більше по розміру, той концерт. А сьогодні я хочу вам представити клас. Нема тільки трьох моїх учнів, навіть не двох, а трьох. Одна з них зараз в Москві, одна лежить в лікарні, і один дуже розстроєний. Я бачу, що його сьогодні нема, бо зірвалося його виконання. Прийшов, да? А де він? Максим? А, ти, моя ласточка. Ну, от Максим Кучмет, прошу вас подивитися на нього. Він сьогодні розстроївся, тому що зірвалося його виконання, у нього дуже гарний твір, і так вийшло, що не буде звучати. Значить, кого я хочу вам показати? Всі студенти дуже різні. Різні за своїми принципами, за своєю естетикою. Ну, основне – це, так як і педагоги від вас просять, це професіоналізм, це культура, і це, ну, гарний смак, я собі так розумію. От, значить, ми почнемо прямо з Надії Величко. Це була перша випускниця 2006 року. Вона зараз працює в музичній школі, Надюша. У неї, вона якось тяжіє до фольклору, до якихось народних витоків. І має деякі вокальні твори дуже цікаві. А сьогодні вона сама пограє. Це один із її таких ранніх творів. Це варіація на українську тему. Будь ласка. Thank you.
учнів із Ірану. Я сама була в Ірані, викладала в Тегеранському університеті, мене запросили. То, знаєте, така екзотична сторінка в моєму житті. Бо я вам розказала деякі речі, я була просто шокована, нікого такого не бачила, як я бачила в Ірані. Тут дуже гарна країна, і я мала там досить багато учнів. От, а тепер маю своїх учнів. Значить, обидва вони у мене вже в роках. Один закінчив економічний інститут, другий закінчив теж якийсь... А ні, ти що закінчив? Я? Так, хто ти кончив? В Ірані? Так. Я в університеті менеджменту. Менеджменту, так. От, але вирішили займатися музикою, поступили до нас в консерваторію. Бачите, гарно розмовляють російською і навіть українською добре розмовляють. Значить, зараз ви послухаєте Каранта Карбасі. Це третій курс. Це три романси пори року на слова іранських поетів для баритона та фортепіано. Виконують Петро Остапенко і партію фортепіано Катерина Важенко.
На конкурсі фестивалі композиторські. Ну, це трошки філософський твір, тут є і весна, і літо, і зима, я так думаю, що ви почули. І філософські ствердження краси життя на фарсі. Це фарсі.
представити слідуючого свого студента. Він, правда, недавно став моїм студентом, він вчився у іншого педагога, недавно перейшов в мій клас. Він кінчав музучилище, він дуже любить ваше музучилище, мабуть, ви його знаєте. Це Андрій Стельмах. Він має таку свою дуже зацікавленість, він дуже любить Рахманінова. От. І твір, який він написав, він присвятив Рахманінову. Ну, послухайте. Хай грає. Thank you.
шкода, що Максим Кучмет, який тут присутній, не може сьогодні показатися. Він пише прекрасні хорові твори. І хор «Кредо» співає ці твори. Це дуже високопрофесійні і красиві твори. Ну, ми ж сьогодні хор не змогли запросити, бо ви знаєте, я теж пишу в основному для хору, тільки камерний концерт, тому ми його послухаємо в слідуючий раз. А зараз я хочу, щоб ми послухали студентку 4-го курсу, Андріна 3-му. Студентка 4-го курсу, вона зараз в лікарні, вона дуже переживала, чи заспівають так, як вона хотіла. Це три романси з циклу «Рількіана». Дуже складні слова «Рильки» для баритона та фортепіано. Виконує Петро Остапенко. Ні, вибачаю, виконує Єгор. Єгор Гаршко. А акомпанює? Виконує Петро Остапенко і Єгор Гаршко. Thank you.
Сказати, що цей прекрасний співак – це другий курс консерваторії, який клас? Макренко. Клас Анатолія Макренка. Я вважаю, він блискуче справився з дуже складними романсами. Дякую.